Давайте зрозуміємо, чим я можу вам бути корисним у підготовці до заліку з практики, який буде відбуватися у... Ну, ви маєте написати тест в Moodle. Тест вже великою мірою зібраний. Так, ще давайте я кину. Я насправді не буду зараз розповідати щось таке принципово нове, хоча, здається, є одна тема, яку все ж таки обговорити є сенс. Але перед тим, як я почну розповідати те, що мені хотілося, давайте я почну з того, що я спитаю вас, чи є нерозуміння, чи є недостача матеріалу. Я хочу підкреслити, що з точки зору підготовки до заліку головним джерелом є методичка. Вона є і у друкованому вигляді, і на батрахасі є, ну, розгорнуті її сторінки. Чи усе? Таке питання. На що буде, власне, орієнтований тест? На які моменти? Ну, це буде більше систематика чи екологія, можливо. Систематика, екологія, так. Аня, я не дуже знаю, як визначити, на що орієнтований тест. Ви повинні розуміти фауну. І все ж таки цей тест орієнтований на фауну Харківської області. Мюнхенським це буде дещо складніше. Але все рівно, я думаю, що зв'язки фауни Харківської області з іншими фаунами. Ну от, ви вчитеся у Харківському університеті. Я зараз витрачу певний час на те, що я вам розповім, чим усе ж таки є цікава фауна українського лісостепу і фауна Харківської області, власне, лівобережного українського лісостепу. Чому її особливо цікаво вивчати? Хоча я думаю, що цікаво вивчати будь-яку локальну фауну. Щодо питань, вони відповідають більш-менш матеріалу, що викладено в методичці. Щодо назв у низці тестів використано, ну, справжні наукові назви, тобто латину. Чи можете ви ефективно використовувати так звані вернакулярні, інші альтернативні додаткові назви, це вже інше питання. Але видові назви, вони саме назви латиною. Мені здається, що не прописана от одна річ, яка, ну, до речі, вона там перевіряється якоюсь кількістю, невеликою кількістю тестів. І ця річ стосується того, чому для харківської фауни і батраху Герпета фауни, і далеко не тільки для цих фаун, є дуже характерним поєднання елементів різних за походженням фаун.
І тут, скоріше за все, слід там дещо пояснити. І пояснити слід от з чого починаючи. При тому, що загальна кількість видів там будь-де в помірній зоні Євразії набагато менша, ніж, припустимо, кількість видів у дощовому тропічному лісі, десь в тропічній зоні. Усе ж таки різні фауни, різні регіони виявляються більш або менш цікавими з точки зору свого складу, наявності близьких форм, їх гібридізації. І з цієї точки зору Харківський регіон, лівобережний лісостеп, є дуже цікавими. Ви знаєте, я можу почати з того, як складалося, складався мій інтерес до різноманіття амфібій, припустимо, загалом. Якось в мене так вийшло, що мені амфібії були завжди цікаві. І тривалий час мені здавалося, що для того, щоб отримати науковий інтерес, а не лише задоволення, припустимо, від роботи у природному середовищі, від ловлі, від спостереження якихось, слід це робити в тих регіонах, де кількість досліджень була недостатньою. З точки зору історії Харківського регіону загалом, він виявляється таким, на диво, натоптаним. Перш за все, ми вже це згадували, але непогано і знову згадати. У 1913 році Харківський університет пропонує посаду Санкт-Петербурзькому вже відомому зоологу Олександру Михайловичу Нікольському, який зайнявся систематизацією фауни Російської імперії і близьких країн. Нікольський переїздить з Петербурга у Харків, будує будинок на Холодній горі. Йому для побудови цього будинку виділив частину ділянки хазяїн того будинку, де я зараз живу. Я живу безпосередньо поруч з будинком Нікольського. Мені це дуже приємно. І, до речі, родина Нікольського до цього часу в цьому будинку живе. І Нікольський вже у Харкові продовжує роботу по інтеграції даних щодо батраху і гірпета фауни величезної частини земної поверхні. І в нього виходять класичні книги, які насправді визначили розуміння різноманіття, проблем амфібії Росії сопредельних стран, рептилії Росії сопредельних стран. Ще низка книг. І треба сказати, що у багатьох речах Нікольський виявився, він був дуже уважною і людиною, уважним дослідником. Він дуже вдало розплутав багато загадок, які були незрозумілими до цього. Дожив Нікольський до 43-го року. Під час окупації німцями Харкова він помер після хірургічної операції, яку робив відомий медик професор Міщенінов.
І він вважається на пострадянському просторі, ну, ключовою фігурою. Колись, це було колись, я навіть був там у президії герпетологічного товариства імені Нікольського, яке було утворено в Москві і яке намагалося об'єднати фахівців з усього пострадянського і не лише пострадянського простору. Насправді це було дуже для мене цікаво зрозуміти, наскільки при зовнішній повазі до окремих представників так званих республік, наскільки усе ж таки величезна частина російських зоологів сприймає Україну як щось несправжнє, що треба повернути назад. Ну і з 2014 року прийшов глибокий розкол, а в 2022 році, і я там припинив членство і припинив взаємодію з ними. Ну, з 22-го року переважна частина герпетологічного товариства, де були люди, яких я вважав і розумними, і пристойними, вони великою мірою підтримали оцю колоніальну, каральну війну, яка так вплинула на наші житті. Але Нікольський тут не винен. І так чи інакше, зараз ми вертаємося у розумінні історії України і української науки назад. Так, там були безумовні ознаки спроб включити Україну у більш широкий контекст. Але так чи інакше, коли в Харкові виконувалася робота, що стосувалася усього величезного простору, причому там так простору від Ірану до Західної Європи, з використанням широких зв'язків міжнародних, це усе ж таки дуже сприяло розвитку науки тут. На жаль, батраху герпетологічні дослідження після Нікольського вони перервалися. І це було пов'язано, крім іншого, з тим, що учні Нікольського перемістилися в Петербург. Ну і Харківський університет внаслідок Другої світової війни, він усе ж таки низку напрямів втратив. І знову батрахологічні, герпетологічні дослідження починалися в Харкові вже в 80-90-ті роки. І усе ж таки я вважаю, що мені там вдалося на харківському рівні якусь таку життєздатну групу з цікавими результатами створити. Але в 80-ті роки, припустимо, мені цікава ця тема. І я розумію, що я знаходжуся на території, яка ходжена-переходжена. Насправді Нікольський він був останнім. А ще з середини 19 століття в Харківському університеті працювали блискучі зоологи, які дуже багато отримали даних, що стосувалося, припустимо, фауни і Харківської області, і більш в широкому сенсі регіону. Тоді загалом Харків для Східної України був головним центром дослідження. І мені тоді здавалося, що для того, щоб отримати якісь цікаві результати, треба поїхати кудись далеко. Я їздив у Середню Азію, певний час провів у Туркменії і особливо в Казахстані. І насправді щиро люблю і туркменську, і особливо казахстанську природу. Насправді навіть мені дещо вдалося знайти такого невідомого. І там, з точки зору моїх зборів, мого зацікавлення на виїзді, в мене були найкращі такі результати, коли я знайшов триплоїдних ропух,
які потім були описані як окремий вид і описані німецькими дослідниками в Казахстані, в Прибалхащі, ну, в такому дуже цікавому і насправді погано вивченому регіоні Середньої Азії в широкому сенсі слова. Коли насправді мені якось пощастило з триплоїдами. Я тричі находив триплоїдів амфібії там, де цього ніхто не очікував. Перша знахідка була оці триплоїдні жаби з Прибалхаща. Далі в наших зборах була знахідка першого триплоїдні ропухи. Вибачте, я зараз російське використовую слово зелені ропухи. Група Buphotis viridis. Величезна, цікава група. Вид Buphotis viridis, як ви знаєте, є частиною нашої фауни. А далі ця група видів, вона охоплює величезну частину і азійської, і середньоазійської території. І вона утворює велику кількість видів, серед яких є тетраплоїдні, є диплоїдні і є триплоїдні. І ось коли я в Казахстані знайшов триплоїдів, ми все ж таки вважали, що триплоїди – це, скоріше за все, мають бути гібриди між тетраплоїдами і диплоїдами. Тоді важко було уявити собі, що можуть існувати стійкі триплоїдні види. І ті німці, які це показали, які припустимо, описали від Buphotis batura, їм довелося долати дуже давню традицію, яка вважала, що загалом види з непарною кількістю хромосомних наборів не можуть нормально розмножуватися. Можуть, просто вони знаходять специфічні механізми гаметогенезу. Ну і насправді для того, щоб такі речі досліджувати і правильно розуміти, треба мати нормальний доступ до матеріалу. І я тоді, ну, можливість отримати результат, який був би цікавим для людей в усьому світі, я цей результат втратив. І вже з великим запізненням мені вдалося, ну, просто опублікувати ці результати, що я також це бачив. Бачив, але вчасно не зробив те, що треба. Далі мені пощастило також серед зелених ропух в Buphotis viridis ми знайшли першого триплоїда в Європі. І в Криму на мисі Тарханкут є таке селище Ловнівка. Ми дослідили кілька особин відтіля, і там виявився триплоїд. І, до речі, як саме виникають там триплоїди, остаточної відповіді нема, але за час, що пройшов, ще було знайдено різними людьми кілька триплоїдів в різних частях ареалу Buphotis viridis по Європі. І усе ж таки я зараз схильний припускати, що мова йде про спонтанну триплоїдію, і що ці триплоїди, вони не є якоюсь такою окремою таксономічною формою, окремою формою своєю долею еволюційною, а що це є, ну, якісь аномалії індивідуальні. Ну і третій результат, в якому все ж таки, мені здається, вдалося краще спрацювати, був для мене пов'язаний з відкриттям триплоїдів зелених жаб, власне, жаб на Східній Україні. І оця тема, різноманітні гібриди генного комплексу зелених жаб, які там є триплоїди, що там відбувається, це вже і в методичці достатньо непогано прописано. Я б хотів, щоб ви в цьому розібралися.
Так ось, от моя, припустимо, доля склалася так, що я, мені цікаво було різноманіття. Ропух і жаб. І я спочатку шукав цікаві збори, цікаві матеріали далеко, там, де я міг лише приїхати на нетривалий час і щось зібрати після цього листи для досліджень. І ви знаєте, так чи інакше, я отримав той результат, який мене найбільше цікавить, який, ну, грубо кажучи, вдалося якось продавати у вигляді публікації, у вигляді можливості для роботи, у вигляді можливості для залучення такої наукової молоді, з якою мені цікаво працювати, коли я з далеких територій перемістився на те, що поруч. До речі, дуже часто мої колеги, з якими я це обговорював, вони припускали, що от такий факт. Найцікавіші для вивчення популяційні системи зелених жаб, вони знаходяться поруч з Харківською біостанцією Харківського університету в Гайдарах. І люди думають, що причина в тому, що, ну, звісно, там, де я і мої колеги, ми проводили найбільшу частину часу, там ми найкращим чином роздивилися, що ж там відбувається. Така компонента пояснення є. Але я думаю, що більш важливим поясненням є інше. Не випадково, більше ніж 100 років тому, дуже розумні зоологи зрозуміли, що різноманіття тваринних, рослинних об'єктів у Харківській області вимагає організації постійних спостережень. В тому самому 13-му році, коли Нікольського залучають до Харкова, професор Арнольді створює Донецьку біологічну станцію. І він її створює не там, де було зручно, а там, де, як він розумів, відбуваються найцікавіші для досліджень процеси. І вибір, який зробив Арнольді, був блискучим. І наша біостанція, на якій нам було до останнього часу достатньо зручно працювати, зараз війна дуже багато чого зруйнувала. Так ось, біостанція розташована в цікавому місці. І вона надає блискучі можливості для постійних спостережень, у тому числі над гібридогенним комплексом зелених жаб. Не знаю. Я зараз, давайте я розкажу про встановлення фаун. Якщо вам буде цікаво, я можу певний час, припустимо, завтра, розповідати ще, крім того, що написано, про різноманіття і дослідження зелених жаб. Але це все ж таки, припустимо, інша тема. Але розумієте, мені вдалося отримати ті результати, які мені здаються цікавими. Самому. Коли я почав працювати не десь далеко, а почав працювати тут, де я можу значно більше часу витратити на збори, на спостереження, на розуміння того, що як відбувається, на порівнянні відносно подібних ділянок, які відрізняються за якимись там обставинами, і це порівняння дозволяє зрозуміти якісь важливі деталі. Я прийшов в висновку, що в усякому разі в наших умовах слід працювати поруч з собою. Чому так? Чи можна вважати, що, припустимо, харківському зоологу краще працювати під Харковом, сумському під Сумами, а там білгородському під Білгородом? Ні. І я хочу пояснити, в чому специфіка різноманіття цікавих явищ, що пов'язані з гібридізацією нашої
харківської фауни. Це був такий вступ. Тепер я перейду до іншого такого обговорення. Ми будемо це обговорювати з вами наступного семестру. У вас буде курс екології, який, якщо все буде так, як можна очікувати, я буду викладати. І ну, ми в усякому разі згадаємо, що при переміщенні від полюсів до екватору ми будемо бачити послідовну зміну характерних типів екосистем. Ці є різні класифікації, їх по-різному визначають. Почав це вивчення там систематизувати. Гумбольдт великий внесок зробив Берг в їх опис. Це не лише біологічна, а й географічна проблема. Але так чи інакше, такі головні речі ви знаєте з самого початку, вже після школи. Ось припустимо, якщо ми в північній півкулі починаємо від арктичних пустель. Це особливі пустелі, це пустелі, де поверхня землі більшу частину часу зайнята льодом. Починаємо просуватися на північ. В які ландшафти, в який тип екосистем, в які, давайте використовувати екологічне поняття, в які біоми ми потрапляємо. Підтримайте зі мною розмову. На північ. На північ від арктичних пустель. На південь, на південь, на південь. Більш тепло. Та, тайга. Між льдом та тайгою, що розташована, дуже важлива така зона. Тайга – це що? Тайга це. Ну, це соснові вуйлуси. На соснові там переважно сосни нема, сосна набагато південніший род. Але це переважно хвойні великі такі ліси. А на, якщо ми переходимо з льодовиків. Що? Тундра. Тундра. О. І дивіться, от. Там є, якщо ми рушимо від льоду на південь, ми з тундри будемо переміщуватися у тайгу. Уявіть собі, для тварин, які розселяються тим регіоном, життєві умови в тундрі і в тайзі, ну, вони дуже різні. Звісно, тайга, вона існує там, де більш м'який клімат, де тепліше. Але крім іншого, в тайзі, от давайте введемо таку відміну, відкриті та закриті ландшафти, оселища. В лісі ти перебуваєш в такому достатньо близькому оточенні, поруч є величезні об'єкти, стволи великих рослин. І в лісі зовсім інакше. Ти і тебе можна побачити, ти сам бачиш, ти інакше переміщуєшся, ніж в відкритому оселищі, в тундрі, де далеко видно. Здалека тебе можна побачити, у більшості випадків нема де сховатися відносно крупній істоті. Це зовсім різні речі. Сергій, а чи розумієте ви, що визначає межу між тундрою та тайгою? Хоча б у найзагальнішому сенсі. Тиша. Додасть хтось? Ну, можливо, власне, поява
деревостану, тому що в Так, так, тайзі. так. Ну, зрозуміло. Тайга починається там, де з'являються дерева. Дерева насправді з'являються там, де вони можуть існувати. А ну, загалом там, які групи факторів середовища, групи чинників середовища визначають, що десь там, коли ми стоїмо на межі тундри та тайги, якщо ми будемо рушити на північ, там дерева не зможуть жити, а якщо ми будемо рушити на південь, там будуть для дерев нормальні умови. Що це? Це, по-перше, температура і наявність. В найширшій формі відповіді клімат, так? А в кліматі важливо що? Звісно, температура. А от що визначає, де може розвинутися дерево, а де не може? Велике дерево. Вічна мерзлота. Вічна мерзлота. Там, де літо настільки коротке і настільки холодне, що лід в ґрунті не тане, там корені рослин, коли вони доходять до шару залідянілого, вони не можуть далі рости. І уся рослинність, вона пов'язана з невеликим шаром ґрунту над мерзлотою, який встигає розтанути, протанути під час теплого періоду. А коли ми рушимо в бік більшої кількості сонячної енергії, яку отримує кожна ділянка, настає момент, де усе ж таки влітку мерзлота тане, і корені дерев, хоча б в той час, коли вони активно вегетують, можуть піти нижче, можуть отримати доступ до більшої кількості речовин, можуть набагато краще заякорити, утримати надземну частину тіла рослини, і там виникають дерева. Це не лінія, але це між тундрою та тайгою, але усе ж таки це достатньо конкретно визначена зона, ширина якої вимірюється кілометрами максимум невеликої кількості десятків кілометрів. І ми бачимо тут, що кліматично, фізично визначені властивості землі умови визначають тип рослинних угруповань, від яких залежить усе. І, до речі, тут і це пов'язано загалом з властивостями землі як єдиного цілого, ми бачимо тут, от, припустимо, перехід від відкритих до закритих угруповань. Далі, якщо ми будемо рухатися на південь у бік більш теплого клімату, ми будемо бачити поступову зміну головних порід дерев, що утворюють ці ліси, і поступово переміщуватися з тайги до широколістяних лісів. І при тому, що в кожному конкретному місці можуть бути ділянки, де більш поширені такі види чи такі види, чіткої насправді границі, чіткої межі між тайгою і широколістяними лісами нема. Йдемо далі. А що буде, якщо ми будемо переміщуватися від широколістяних лісів ще на південь? Яка там зона, які там біоми починаються? Ліси, степи. Степи. Але Сергій використав слово лісостепи. Поясніть мені, як співвідноситься, от чому є ліс і степ, і між ними лісостеп, і, припустимо, є там тайга та тундра, і між ними нема тундра тайги. Перехід між лісом та степом
включає дуже широку, іноді у сотні кілометрів шириною, зону лісостепів. А в інших випадках переходу від одного типу біомів до іншого ми такого переходу не бачимо. І насправді я якраз підводжу вас до особливості лісостепу, тому що в лісостеповій зоні переважно знаходиться Харківська область. Давайте зрозуміємо, що у нас під Харковом десь, що визначає, які фактори визначають, буде на цій ділянці ліс або степ. Ліс – це угруповання рослин, де домінують дерева, а степ – це один з різновидів грасланд. Grasslands, рослинних угруповань, сухих рослинних угруповань, котрі в різних регіонах світу внаслідок поширення там різних видів мають різні назви. В Північній Америці це має назву пампа, в вельд, насправді в різних регіонах оці grasslands мають різні назви. Grasslands – трав'яні країни. Да? Ну, для нас наша назва степ, він, до речі, так на англійської прикладається, пишуть степпе. Нема окремого слова. Нас цікавлять перш за все вони. Чим відрізняються умови, які дозволяють розвиватися лісу або дозволяють розвиватися степу на тій чи іншій ділянці? Це кількість опадів? Так, кількість опадів. Яка кількість опадів характерна для лісу, яка для степу? Степу більш посушливі. Так. Насправді, ключова різниця в тому, що степ – це вододефіцитне угруповання, а ліс – вододостатнє. Якщо ту північнішу межу між відкритими та закритими угрупованнями визначала можливість танути в мерзлоті, тут визначає кількість води. Для того, щоб існувало дерево, йому потрібно мати набагато більшу кількість води. І трава, вона, наприклад, вона просто може бути однолітньою. Вона в вологий сезон виросла там чи то, не обов'язково навіть однолітньою, вона може мати суттєві перериви в вегетації. Трава може виростити з насіння, яке було у ґрунті. Вона може виростити там з цибулини чи кореневища, яке забезпечує тривалий час життя одного індивіда. Але коли липнева спека забере усі залишки води, трава може дозволити собі просто висохнути. З деревом таке не вийде. Якщо дерево висохне, воно вже навесні не оживе. І ліс може існувати там, де в посушливий сезон усе ж таки для такої великої рослини достатньо води. А чому ж між лісом та степом виникає лісостеп? Тому що творюються локальні такі острівці вододостатності, де і розвиває. А ці локальні, згодний, а ці локальні острівці, вони виникають внаслідок абіотичних чинників,
внаслідок особливості клімату тієї чи іншої місцевості, чи у формуванні цих острівців бере участь і угруповання, і сама рослинність? Мені здається, скоріше, абіотичні фактори. Ні. Виявляється ось що. Ліс набагато краще утримує воду, ніж степ. І коли ми знаходимося десь у Харкові, якщо тут той тип клімату, який в цілому характерний для цієї зони природної, якщо на цій ділянці знаходиться ліс, то ту саму кількість води, яку він отримує з неба, він більшою мірою зберігає, утримує у ґрунті і використовує навіть у посушливий період. Тобто ліс набагато економніше витрачає воду, тому що він її може утримувати. Тому що, припустимо, ґрунт, на який упала ця вода, він перебуває у тіні від яку створюють самі дерева. У лісовому ґрунті вода утримується аж до осені. І деревам вистачає. А якщо на цій самій ділянці знаходиться степ, то степ не може утримувати воду. Вода на ділянку степа вибила і величезною частиною випарувалася абіотично. Більша частина води, що потрапляє на ліс, транспірується, випаровується самими рослинами, забезпечуючи процеси в них. Більша частина води, яка потрапляє на степ, випаровується сама собою, без контролю рослини. І це створює вододостатнє угруповання, яке ми називаємо лісом, і вододефіцитне угруповання, яке ми називаємо степом. І в дуже широкому діапазоні макрокліматичних умов склад рослинних угруповань і склад загалом усієї біоти, яку визначають рослини, залежить від історії цього місця, від того, як воно там склалося. Насправді, от тут виникає дуже цікава мозаїка. І є ділянки, де, ну, так чи інакше буде ліс. Наприклад, і в лісостеповій, і навіть в степовій зоні, там, де переважно вже не вистачає для дерев. Заплави, які річкові, які отримують достатню кількість води від річок, та вони дають умови для дерев, і там будуть розвиватися заплавні ліси, і там будуть характерні для закритих угруповань види тварин зберігатися. І навіть в лісовій зоні, коли ми, припустимо, маємо справу з схилом, і особливо там схилом якимось там піщаним, таким схилом, через який дуже легко проходить вода, ми можемо побачити, що серед лісів піщаний схил, він буде остепненим, там буде розвиватися степова рослинність, саме тому, що просто локальні географічні умови не дозволять рослинному угрупованню, яке тут розташовано, утримувати воду. І це місце перебування, це оселище, тип яких визначається абіотичними умовами. Але є дуже широкий діапазон умов, де самі угруповання визначають, чи буде тут ліс, чи буде тут степ. Ви знаєте, навіть от минулого року я розповідав подібні речі на практиці, і я задав то питання, яке я зараз задам. І просто вийшло так, що була дівчинка, яка їздить регулярно з Дніпра у Харків. І мені довелося свого часу поїздити з Дніпра у Харків. От уявіть собі просту ситуацію. Чи то в автобусі, чи то в потязі, чи то в автомобілі сіли та заснули. Я чи ви?
І далі на певному етапі цієї дороги прокинулися і подивилися у вікно і не розуміємо, скільки часу пройшло. Може 10 хвилин, а може вже 4 години. По тому ландшафту, який буде, по тій картинці, яка буде за вікном, ми зможемо зрозуміти, де ми? Під Харковом або під Дніпром. Дніпром як місто. Чим відрізняється те, що ми побачимо за вікном? Скоріше, біля Дніпра буде більш відповідно лісів. Ні. Дніпро перебуває у степовій зоні. І крім іншого, Дніпро перебуває на рівнині. І коли ти бачиш за вікном величезні насправді полів, простори, але просто великий, рівний, безлісний простір. Це Дніпровський, навколо Дніпровські ландшафти. А коли ти навіть перебуваєш серед полів в Харківській області, ти чомусь бачиш складну таку за формою місцевість, і дорога вона буде йти то вгору, то вниз, це має назву балкового ландшафту. Ми будемо бачити ділянки, острівці ліса, лісові смуги є і під Дніпром, але це от штучно такий ряд висаджених дерев, які розбивають поля одне від одного. І лісові смуги, вони дуже важливі в суто степовій зоні. А в лісостепу не так вони важливі, тому що і ландшафт складний, там менше від них користь. В Харківській області ми їдемо то вгору, то вниз, і бачимо то острівки лісу, то поля, але ці поля дуже рідко бувають такими величезними, що за обрій уходять. Чому ми не бачимо, коли їдемо там і там, чому ми не бачимо степових ділянок? Ми можемо побачити у лісостепу лісові ділянки, але не можемо побачити степові ділянки. Чому? Крім Сергія, мене хтось слухає, чи є одна особа, а інші, вони такі декоративні прямокутнички. Ку-ку! Аня, я дуже радий вас чути. А якщо б можна було вас побачити, я просто був би щасливий. Я не знаю, чи буду я викладати це відео. Мене попросили записати те, що я буду розповідати. Причому зараз я на своєму екрані бачу, скільки там сім прямокутничків ваших, і на одному моє обличчя, яке маше руками та розповідає. Це відео буде жахливим, мені здається, для просмотру і якимось іншим. Крім того, якщо я буду там дуже невдало щось розповідати, мені буде соромно це викладати. Ну, поки що мені здається, я нічого такого, щоб від чого дуже соромився би, ляпнути не встиг. Але усе можна виправити. Усе ж таки, чому ми бачимо ліси і не бачимо степи, коли ми їдемо лісостепом? Це дуже просте питання. Включіть мозки. Тому що утворюються острівці лісів на вододостатніх ділянках, і після в процесі свого розвитку вони, так би мовити, розширюються, перетворюючи. Сергій, ускладнюєте. І насправді це ще одна дуже важлива річ, яку треба розуміти відносно степу. Зараз дещо з боку зайду. Коли ми чуємо пропаганду, що треба зберігати природні оселища, ми найчастіше чуємо, що треба зберігати ліс. Бережіть ліс! Ліс – джерело дров. Ліс – джерело деревини. Але насправді з біомів України найжахливішим чином пострадав саме степ. Тому що степ розорюється.
він перетворюється на сільськогосподарчі угоддя. Коли ми їдемо лісостепом, ми відимо, бачимо залишки лісів, іноді штучні ліси, а також поля, більша частина з яких утворена на місці колишнього степу, і менша частина з яких утворена на місці колишніх також лісових ділянок. А чому люди переважно розорюють степ, а не ліс? Розумієте? Більш придатний ґрунт. Він радючий. Вертаємося. Степ – це вододефіцитне угруповання. І насправді залишки оцієї целюлози, яка утворює траву, вони не встигають нормально розкластися. В лісі ґрунт переважно більшість часу вологий, і деревина, навіть більш складна для руйнування речовина, тому що там лігнін, там важче руйнувати ці речовини, що утворюють стовбур. Але все ж таки, коли стовбур і гілки там падають на вологу, на вологий ґрунт, гриби з часом ці лігнін зруйнують. І залишків детріту рослинної біомаси, що перебуває на проміжних стадіях розкладу, в лісі набагато менше, ніж у степу. А в степу процес починається і руйнації, і зупиняється внаслідок нестачі вологи. І тому в степу детріт утворює величезні поклади і утворює те, що має назву чорнозем. І тут, знову ж таки, тут дуже часто не розуміють люди, які не є фахівцями. Рослини отримують з ґрунту мінеральне живлення та воду. Органіка для рослин безпосередньо не є джерелом їхнього живлення. Але якщо в ґрунті велика кількість органіки, і якщо це органіка такого складного хімічного, складної хімічної природи, як чорнозем, там розвивається і дуже специфічне бактеріальне і грибне угруповання. І це середовище дуже ефективно зв'язує біогени, зв'язує мінеральні елементи живлення. І тому за умови достатнього зволоження степові ґрунти є найкращими для землеробства. І тому, коли технологія досягає того рівня, коли можна використовувати ефективно на степових ділянках, попри посухи можливі, використовувати чорнозем, отоді починається розорювання степів. І лісових ділянок, припустимо, у нас ще лишилося не так мало. У нас ще є навіть первинні ліси, які утворюють відносно такі протяжні масиви. А ділянок нормального степу в нас не лишилося, тому що ми їх знищили. І, до речі, ми їх продовжуємо знищувати навіть зараз. Це така неприємна річ. Ви знаєте, ми там, я був формальним керівником, не головним рушієм, але формальним керівником робіт по державному замовленню, по розробці обґрунтування створення Національного природного парку «Східний степ» в Куп'янському, Великобурлуцькому районах Харківської області. І там лишилися клаптики на так званих неудоб'ях, на незручних для використання у сільському господарстві степів з характерною степовою флорою і фауною, яка була от принадна для цієї території. Але, розумієте, хтось, створюючи план
національного парку, може виділити там невелику кількість ділянок протяжністю у там кілометри, а іноді навіть у десятки кілометрів. А наше обґрунтування національного парку складалося з кількох десятків клаптиків невеличких, схили балок, края дорог, внаслідок просто якогось там ландшафту незручні ділянки, які не встигли розпахати. Знаєте, коли ми передали у Міністерство охорони природи документи для створення цього парку? У лютому 22-го року. Ну і ви пам'ятаєте, що у лютому 22-го року ще відбулося, крім цієї події. І відразу, звісно, усім стало на до національного парку. І у лютому та у перших числах березня 22-го літа величезна частина цих територій була окупована Росією. А потім була звільнена. Але усе рівно зараз там не до охорони природи. І зараз, в 23-му і в 24-му роках, величезна частина тих клаптиків, які ми намагалися заповідати, вони вже розорані. Тому що величезна частина сільськогосподарських угідь втрачена, крім іншого, внаслідок мінування. І якщо є якийсь клаптик, який не був оранкою, який не був замінований, то зараз цей клаптик розпашуть. Ми оцими роками втрачаємо ті унікальні природні комплекси, які мають історію в десятки тисяч років. І припустимо, люди мого покоління бачили отакі унікальні невеликі степові ділянки. І, скоріше за все, люди вашого покоління їх побачити вже не зможуть. І типові для них види вимруть. Мені це здається, що оскільки це не поправні зміни, мені здається, що це дуже погана річ. Це провина наша. Наша як людей. І те, що замість того, щоб створити оптимальне і для нас, і для природних комплексів середовища, ми займаємося війною, це наша провина. Ну, звісно, я коли кажу, що ми, я просто розширюю це ми до навіть до загарбників, які до нас прийшли. Це не є призовом припинити спротив. Цей спротив у жодному разі ми не можемо припиняти, але не ми почали цю війну. Але ця війна наносить непоправної шкоди тому, чому не можна відновити. Чому загибель людей є величезною втратою? Тому що кожна людина є унікальним об'єктом, унікальним всесвітом. Це така поширена метафора, що кожна людина – це певний всесвіт. Але ця метафора, вона має вагомі підстави, вагомі аргументи на свою користь. Але розумієте, коли мова йде про людину, попри усю унікальність, кожен з нас є смертним. І так чи інакше, як би ми не цінували власну унікальність і унікальність інших людей, яку ми розглядали, загибель людини – це не втрата чогось, що могло існувати безмежно, а це більш рання втрата того, що у будь-якому разі буде втрачено. Ну, не будемо зараз торкатися модної останнім часом теми про можливе багатократне продовження життя, яке насправді може усе ж таки торкнутися вашого покоління. А ось коли ми кажемо про види, про унікальні біоми,
унікальні екосистеми. Це також унікальні об'єкти з меншою мірою унікальності, ніж наш внутрішній світ. Але, на відміну від нас, вони є потенційно безсмертними. Якщо ми їх вбиваємо, ми не прискорюємо неминучі процеси, а ми робимо щось, що потенційно могло не відбутися. І коли зараз вимирають види, кожен з яких має історію існування тривалістю майже в 4 мільярди років, відбувається втрата чогось, що могло б існувати і надалі. Звісно, види вимирали завжди і до нашої появи. Звісно, екосистеми зникали завжди і до нашої появи. І передумовою виникнення нового є знищення старого, є вивільнення екологічного простору. Але усе ж таки, ми зараз на порядки прискорили зникнення, а не створення нового. І це така роль в історії існування Землі, в біографії Землі. Вона, на мій погляд, вона дуже неприємна, вона дуже непочесна. Ми неправильно взаємодіємо з середовищем. І якщо хочете відчути провину, то у нас є всі підстави її відчувати. Ми руйнуємо те, що за якихось інших умов і просто за умов нашої більш раціональної поведінки могло лишитися існувати. Мені це неприємно. Так, це було про степ. Я не хочу сказати, що коли вам кажуть бережіть ліс, що ліс зберігати не треба. Треба. Але ми, особливо як люди, що пов'язані з лісостепом, живемо в умовах, коли набагато важливіше зберігати степові ділянки. Через час розмови, коли я думав, що вже може досить, приєдналася Аніта. Привіт. Так, перше, от я підходив до того, що ми існуємо в середовищі, що є мозаїчним, внаслідок мозаїчності, зумовленої історичними причинами лісу та степу. Але коли я вам задавав питання про мандрівку з Харкова у Днепр чи навпаки, я усе ж таки звернув вашу увагу і на ландшафт. І треба сказати, що Харківська область має набагато більш складний в геологічному сенсі ландшафт. Ми живемо на найбільшому на планеті континенті. І цей континент розділено на Європу і Азію. Дуже умовно. Насправді це єдиний континент Євразія. До речі, здається, знаєте, де проходила в античні часи межа Європи та Азії? Я це недавно узнав, треба насправді перевірити з більш якісних джерел. Но для якого-небудь Плутарха межа Європи і Азії в нашій частині простору проходила де? По Сіверському Донцю. Навіть не по Дніпру, а по Сіверському Донцю. А потім вже, коли величезну частину цього простору захопила імперія з центром у Москві, її не задовольняло то, що її більша частина є азійською, і вона якби так відгороджується від Європи, з якої йде багато чого прогресивного. І тоді за замовленням імператора Палас визначив за геологічними маркерами найвизначнішу лінію, яка розділяє Євразію на частину.
І цей маркер – це Уральські гори. І, до речі, я там, припустимо, був на Уралі, на місці пам'ятного знаку, де Палас вирішив, що буде величезний континент розділятися на дві частини і переніс величезну, на величезну відстань Європу на схід, так що Москва і багато ще чогось потрапило у Європу. Це таке політичне було рішення, але політичне рішення з цікавими географічними наслідками. Так ось, усе ж таки цей простір єдиний. Але насправді в історії Землі лишилося дуже мало ділянок кори, які зберігали би свою цілісність протягом тривалого часу. Насправді в історії Землі діє такий цикл. Виникають ділянки, які підняті над рівнем океану внаслідок того, що на певних ділянках збираються більш легкі породи кори. І оці первинні ділянки кори, на хвилину забув, на секунду забув назву, вони мають назву кратони. А вокруг цих кратонів наростають континенти. Ці континенти рушать поверхню Землі і періодично збиваються у величезну сукупність. І настають часи, коли на певному рівні узагальнення на Землі є єдиний суперконтинент і величезний океан. І коли утворюється цей суперконтинент, він таким чином змінює циркуляцію теплових потоків в мантії, що з часом цей суперконтинент розкалюється на частини. Ці частини роз'їжджаються по всій планеті і їздять по ній, перетворюючи середовище, а потім знову збиваються у новий суперконтинент. Останній такий суперконтинент існував на Землі у тріасовому періоді, у ті часи, коли виникали савці і динозаври. А потім він розкололося. Но таких суперконтинентів було, зараз не хочу збрехати, ну не менш ніж 4, а можливо навіть 6 в історії Землі. І фактично кожна достатньо велика ділянка суходолу, вона має складну історію, вона складається з фрагментів різних плит, які різним чином мандрували поверхню Землі і зібралися воєдино. І оцей континент, найбільший континент, але він не є суперконтинентом, тому що він не є єдиним, Євразія, він складається частин, кожна з яких мала свою історію. Харківська область розташована на отрогах, на окраїні середньоруської височини. Це величезний комплекс з більш легких порід, який має більшу висоту над рівнем океану. І він давно колись зіткнувся і спаявся з Дніпровською низовиною. І там, де височина середньоруська з Дніпровською низовиною стикнулася, там відбувається перехід з більш високих, з більш високої поверхні до більш низької. І це не рівномірний схил, це складна складчаста, складною геологією, складною морфологією територія. І Харківська область, по-перше, перебуває у складній з точки зору різноманіття зоні, де утворюється лісостеп, мозаїчний, більш складний. А в геологічному сенсі, може, з цього так треба було починати, це більш первинне.
А зараз ще третій фактор я назову, який впливає на наше різноманіття. От, а з геологічної точки зору вона перебуває на місці стику двох величезних плит, де складний ландшафт. Саме тому у нас горка, низина, балки, яри, невеличкі річки. У нас внаслідок суто геологічних причин дуже дрібно поділений ландшафт. І у нас поруч можуть опинятися території з достатньо різними умовами. Це робить нашу ну, рідну для мене землю. Я розумію, що, по-перше, не усі, хто мене слухає, є харків'янами за походженням. На жаль, величезна частина з вас, навіть харків'ян, зараз перебуває поза межами Харківського регіону. І ви знаєте, оці ці складнощі в сучасному житті Харкова. І це і насправді жахливий етап історії Харкова, який він зараз переживає. Це не перший такий жахливий етап, це вже було і раніше. І насправді та роль, яку зараз у цій війні, не першій війні, відіграє Харків, це певним чином визначено його розташуванням, особливостями того місця, де він розташований. Якщо хочете, можна, знаєте, таке спільне міркування, чому так воно відбулося, зробити. Ну, я вже більше години розповідаю, я зараз не буду на це витрачати час, але це такий шлях для розуміння нашої історії, який може бути корисним. Так ось, ми перебуваємо в геологічно складному місці. І є ще одна обставина. Чи є тут люди, припустимо, з Сумщини, Чернігівщини, які більш-менш роздивилися Харківщину і побачили різницю між Харківщиною та більш північними частинами України? Вас небагато тут, вас скільки тут? 8 людей. Чи є хтось звідтіля? Мабуть, немає. Шкода. Щас, Ань, а ви казали, ви звідтіля? Ви з Полтавщини, так? Полтава. Сама Полтава, так? Так. Ну, здається, Полтава – це також лісостеп, але це межа лісостепу і лісу, так? Да? А на якій паралелі Полтава, не нагадаєте? Я не знаю. Це важливо. Розумієте? Якщо ви просто подивитеся на полі, на Оранку під Харковом, ви увійдете, побачите кращу або гіршу землю. На жаль, з часом все гіршу та гіршу, тому що наш... На 34-й вона. 34-й? Ні, та не можу. Харків на 50-й. Не може бути Полтава настільки пів... ви маєте на увазі 49-та північної, що? 49-та, так, фактично це те ж саме. Харків на 50-й. Да, ну, глобально Полтава приблизно на тому самому рівні, що Харків. Да. Так ось, у нас усе ж таки, попри руйнування Чорнозему, у нас відносно однорідна земля, ґрунт з невеликою кількістю інородних включень. А на полях десь в Чернігівській області величезна кількість просто каміння. На полях регулярно з них треба прибирати валуни. І, до речі, ну, з тих, хто тут був,
Аніта і Ульяна, да? А і Катерина тут. Пам'ятаєте, як ми в тому самому в Залінгофені, після того, як ми долбали сланці, ми йшли повз поля, і я був ошарашений. Капустяне поле, і там ну, така кількість каміння в землі. Ну, насправді, чому в Альпах і в передгір'ях Альп багато в землі каміння і погана, насправді, земля, поганий ґрунт, мало детриту, це зрозуміло, це крім іншого пов'язано з горами. І саме, до речі, тому, коли люди відсіля під час окупації України побачили українські чорноземи, вони просто завантажували ці чорноземи у товарні вагони і відправляли в Німеччину. Те, що для нас звично, для них це неслиханий дар природи. І, до речі, я думаю, що в знищенні українських чорноземів німецькі окупанти, які ці чорноземи вивозили, зіграли набагато менш значущу роль у порівнянні з самими українцями, які ці чорноземи набагато ефективніше знищують внаслідок нераціонального хазяйнування. Його важче вивести, ніж неграмотно використовувати поле і створити умови, за яких він сам зникне. Так ось, дуже важливі оці паралелі, на яких знаходяться наші міста, Полтава майже на тому самому рівні, що і Харків. Річ у тому, що в останнє велике зледеніння межа льодовиків доходила до 52-ї паралелі. Тобто вона зупинилася дещо північніше Харкова. Який не близький до нас Белгород, до речі, Белгород, інтересно, які в нього координати. І, до речі, як не багато в Білгороді етнічних українців, Білгород, він усе рівно, він перебуває великою мірою іншому світі. Так, а де тут його координати? Він або на 50, або на 51. Трошки Ну, точно, північніше. не, да, ви знаєте, також 50, 50-36 північної широти. Тобто в останнє зледеніння до Білгорода не доходили льодовики. А до Чернігова, зараз я ще подивлюся на Чернігов. Так. Тут Вікіпедія десь вказує на Чернігов майже не доходить. 51,29 хвилин. 51 градус 29 хвилин. Тобто, так, треба було краще підготуватися і подивитися. Треба було б вам запропонувати мапу, показати цю мапу. Але так чи інакше, припустимо, не останнє зледніння, а попереднє зледніння і до Чернігова, і навіть до Білгорода доходило. А до Харкова не доходило. І Харків, і Харківський лісостеп за свою історію четвертинну не зазнавали приходу льодовиків. А насправді зледеніння, приходи льодовиків, це така сила, яка ну, просто перетворювала територію, про яку льодовики проходили, і знищувала різноманіття. Дивіться, з певного часу, не буду зараз це пояснювати, тому що, крім іншого, часу на розмову, вам буде важко сприймати. І мені набридло розповідати, але з певного часу історії Землі
Земля перетворюється на коливальну систему. Крім іншого, це пов'язано з такими явищами, як з тим, що Південна Америка стикнулася з Північною Америкою, і вони замкнули таку майже від полюса до полюса полосу суходола, яка заблокувала переніс води з Атлантичного у Тихий океан, а Антарктида ушла на Південний полюс. Навколо Антарктиди замкнулася циркум-антарктична течія. В Антарктиді стало дуже холодно. Антарктида вкрилася льодовим щитом. Цей льодовий щит дуже ефективно відбиває сонячну радіацію, достатньо вагому частину, яка потрапляє на Землю, і загалом робить Землю більш холодною. Америки, які утворили оцей міст Суходолу, вони спрямували теплу течію, яка йшла з Атлантичного океану у Тихий, вони спрямували її вздовж Атлантичного узбережжя Північної Америки і далі до Північної Європи. І ця течія має назву Яка течія, вибачте? Величезна тепла течія, яка йде по Атлантичному океану. Гольфстрім? Гольфстрім. І насправді Гольфстрім є головнішим фактором, який визначає кліматичну своєрідність Західної Європи. Але крім іншого, Гольфстрім приносить в високі полярні широти велику кількість теплої води, яка випаровується. І якщо випаровується тепла вода, то ця тепла вода випадає у вигляді снігу. А якщо сніг випадає там, де він повільно тає, якщо за рік випадає снігу більше, ніж встигає розтанути, то цей сніг починає накопичуватися і перетворюватися на льодовик, льод. І рік за роком оці нашарування льоду, що утворилося з снігу, вони стають все товщі та товщі, і вони починають текти. І лід, він під тиском, він отримує здатність текти, як така дуже в'язка рідина. І оці льодові шари товщиною іноді в кілька кілометрів, коли вони стають достатньо високими, вони починають розповзатися. І де вільний їх край? Їх вільний край з півдня. І на південь починають наступати льодові потоки, льодові гори. І ці гори, до речі, вони просто вони зривають на підлогці своїй, на нижній частині, те, що там було, коли вони приходили. І вони несуть оці льодові потоки, які можна порівняти з водними потоками, але дуже такими замороженими, загальмованими. Вони несуть величезну частину просто каміння, яке вони зривають з поверхні. І льодовик тече, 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 тече до того рубежа, на якому швидкість його танення буде дорівнювати швидкістю притікання нової льодової маси. І там оці камені, які льодовик тащив, вони зупиняться і він їх буде відкладати. А потім люди бачать, там, от де тривалий час розташовувався фронтір льодовика, там з каміння, і дуже часто з каміння багатотонного, утворюються буквально такі кріпосні стелі. Тобто от раз за разом от камінь припливав в льоді, льод танув, камінь спускався. Ну і звісно, коли ти дивишся на такі стелі, на такі укріплення з величезних валунів,
зрозуміло, хто їх зробив. Їх мали зробити великани. Ну, не могли ж нормальні люди величезні волони перемічувати. А більш дрібні, більш дрібне таке каміння, воно було розкидане по території, і, до речі, воно весь час заважає сільському господарству. Орати землю з камінням набагато важче і набагато менш ефективно, ніж орати землю, в якій каміння нема. Ну і, до речі, родючість землі з каміннями, вона є набагато нижчою. Ну і ще низка таких речей. Що відбувалося, коли поступово насувався льодовик? От там, де зараз тайга, уся тайга, крім альпійської, от у певних випадках, є дуже молодим біомом. Тому що тайожна зона розташована там, де колись був льодовик. Він, коли туди приходив льодовик, не те, що дерев там не було, там загалом дуже погано було. Дивіться, ось мені дуже подобається такий факт. Я не знаю, як це показати. Оце човен, який на воді. Що буде, якщо на човен розташувати якийсь додатковий груз, вантаж розмістити? Човен зануриться, да? А якщо потім цей вантаж прибрати, човен підніметься. Ми живемо на корі, яка плаває у в'язкій мантії землі. І коли на корі розташовувалося кілька кілометрів льоду, льод – це легкий матеріал, але кілька кілометрів льоду – це багато. Це кілька кілометрів льоду занурювали глибше кору в мантію. А потім, коли цей льод танув, мантія знову підіймалася. І, скільки я розумію, в Євразії внаслідок її складної геологічної структури ці процеси вже не реєструються, а в Північній Америці, десь в Канаді, ще реєструється підйом земної кори, що був пов'язаний з тим, що з неї був знятий льодовий щит. Тобто геологічно, еволюційно зовсім недавно на території Канади лежала кількакілометрова товща льоду, і вона притопила цю основу, на якій вона розташовувалася. А потім цей лід станув, і поверхня землі в Канаді вертається у свій нормальний стан, як підіймається човен, з якого прибрали важкий вантаж. Я, до речі, не сказав, чому зупиняються зледеніння. Насправді, коли зледеніння пов'яже таку кількість води на суходолі, коли воно створить такі сухі умови на півночі, коли воно зупинить Гольфстрім, припиниться подача теплої води і теплого пару на північ нашої планети. Кількість снігопадів, які створюють, які питають льодовики, зменшиться. І поступово льодовики почнуть танути. І насправді лід має властивість зменшуватися у обсягу навіть при негативних температурах. Лід може у сухому повітрі сублімуватися. І насправді земля, вона потрапила в такий коливальний режим з чергуванням зледенінь і міжледнікові. І з точки зору цього коливального режиму ми зараз живемо наприкінці міжліднікова. І якщо б людська діяльність не збурила усі оці процеси, то в найближчому геологічному майбутньому
ми б мали спостерігати нове зледеніння. Але зараз на оці коливання кліматичні і чергування зледенінь і мільдніковій наклався вплив ще одного достатньо потужного і, що важливіше, дуже швидко змінного фактору нашої діяльності. Тому все ж таки наступний цикл не буде жодним чином подібним на попередній. Можливо, те, що зараз Земля має ставати більш холодною, це певним чином загальмовує ті зміни, які ми вносимо у середовище, де ми існуємо. Так ось, я казав про те, що от я величезний вантаж, жахливо насправді стеля льда насувається з півночі на південь, знищуючи усе. Поруч з нею розташовується дуже специфічне рослинне угрупування, яке зараз вимерло, яке має назву мамонтовий степ. Це трав'яністі, дуже продуктивні угруповання, де вистачає вологи від льодовика, який є поруч, і де розвивається величезна біомаса копитних, яку цю трав'янисту продукцію використовують. І до цієї фауни мамонтового степу належать, ну і власне мамонти, слон, величезна хоботна тварина, яка живе на півночі. Носороги, гігантські олені, з ними пов'язані специфічні хижаки, і вовки були набагато жахливіші, ніж зараз, і печерні леви, і, до речі, рослинноїдні печерні ведмідні, величезні за розмірами, яких їли люди, і тури, яких ми знищили, але нащадки яких перетворилися на велику рогату худобу. І тарпани, яких ми знищили, але нащадки яких перетворилися на коней. Цей дуже цікавий біом. Він йшов попереду льодовика, але він прибирав тайгу, широколістяні ліси, справжні степи, до яких, ну, до справжніх степів, здається, не доходив льодовік, але до широколісних лісів точно доходив. І, до речі, в мамонтовий степ заходили люди. І дуже цікаві етапи нашої історії пов'язані з тим, що люди засвоювали мамонтовий степ. Дивіться. Була лісова зона, і ця лісова зона розташовувалася приблизно там же, де вона розташована зараз. А потім приходив льодовик, і він знищував ці ліси. І там, де зараз ліси, там був мамонтовий степ. І у нас був мамонтовий степ. І в Харківській області ви можете знаходити величезне різноманіття кісток, наприклад, великих савців, які були для мамонтового степу характерними. А що відбувалося з видами, які жили в цьому широколісному лісі попереднього міжліднікова? Ці широколісні ліси, вони відступали на південь і в певних місцях зникали, а в певних містах потрапляли у ті ділянки, де широколісні ліси зберігалися. І ці ділянки мають назву рефугіумов. Рефугіум укриття, убіжище російською.
Це території, де зберігається біота, флора та фауна, яка на більшій частині свого поширення була знищена несприятливими умовами. І отут цікаво порівняти Євразію з Північною Америкою. В Північній Америці гори тягнуться з півночі на південь. І насправді під час зледеніння Північної Америки суттєвого знищення певних біомів не відбувалося. Вони просто переміщувалися спочатку на південь, а потім, коли льодовики відступали, верталися на своє місце на північ. А для Євразії, внаслідок того, як вона формувалася, внаслідок того, як стикалися плити, що її утворювали, головні гори тягнуться з заходу на схід. І що відбувається, коли відбувалося, припустимо, в Середній Азії під час зледініння? Там льодовики далі відходили, тому що там більш континентальний клімат. Льодовики гонять ліси на південь, а з великої гірського ланцюгу, від там Алатау, Капідак, Памір, Алтай. До речі, там також утворюються льодовики внаслідок того, що клімат стає більш холодним. З них спускаються льодовики. Зона, де можуть розташуватися ліси, зараз вони на екрані, як моя голова, між двома руками моїми, вона стає все вущою і вущою, і з часом ці льодовики зустрічаються і ліси знищують. І коли вони знищують ліси, вони знищують усю лісову флору і фауну. Де це не відбувається? Загалом в трьох в Євразії величезних зонах. Зовсім на Далекому Сході, там десь в Карею, відступали ліси. На Кавказі і в Криму лишалися ліси під час зледеніння. І в Середземномор'ї лишалися островки лісів, лишалися ці рефугіуми. Колишня єдина зона широколісних лісів була переважно знищена, зміщена на південь і розбита на три ділянки. Набагато менше, ніж ті, коли колись існували. Види, що були характерні для цих широколісних лісів, відступили з біомами, які вони населяли, і опинилися в цих рефугіумах. А далі в цих рефугіумах під час зледеніння вони еволюціонували, вони накопичували генетичні відмінності, генетичні нові адаптації. А потім зледеніння завершувалося. І льодовик уходив назад, і ліси верталися на свою територію. І коли вони виходили з рефугіуму, вони розширялися у напрямку захід-схід, і ліси, лісова і фауна, і флора, що зберіглися в різних рефугіумах, десь зустрічалися один з одним. Знаєте, де зустрічалася Кавказська і Середземноморська лісова фауна? На території України і великою мірою на території Харківської області.
і через Україну, і великою мірою через Харківську область проходять зони контакту між формами, що пережили зледеніння у Середземномор'ї і на Кавказі. Припустимо, ми з групою, яка була в Мюнхені, детально обговорювали ситуацію, пов'язану з часничницями. Є вид Пілобатас фускус, який знаєте, ну я виклав. Я дам доступ, якщо все буде нормально, до цього свого тривалого говоріння, щоб якщо у когось буде дух, його можна було послухати. Тут буде екран, де моє обличчя в невеликому прямокутничку, але на цей екран весь час викидає телеграм повідомлення. І то він викидав повідомлення про пуски балістичних ракет. Зараз на екрані повідомлення нема слів, поранена дитина внаслідок атаки по Я не відкриваю і не читаю. Що? Ахмедіс в Києві. Вот. Ми розмовляємо зараз, я розповідаю вам про процеси, які визначили своєрідність нашої території. І я хочу сказати, що оці от повідомлення, які на записі екрану в мене будуть збережені, це також наслідок тих факторів, які визначили своєрідність цієї території. Ну, загалом, з виникненням людини процеси, що йшли повільно, набагато прискорилися. Ну і воєнні події, вони дуже швидкі. Вони концентрують втрати в певний момент часу. Хоча, розумієте, з іншої точки зору, коли льодовики знищували ліси, це також було неприємно. Так, вибачте, я вертаюсь до часничниці. Колись існувала якась предкова форма часничниць, що жила по всій Європі у лісах. Далі, під час зледеніння, одна з цих форм лишилася в Середземноморському рефугіумі, а інша з цих форм лишилася у Кавказькому рефугіумі. Вони не дуже змінилися. Зовнішньо вони не відрізняються фактично. Але коли зледеніння закінчилося, і ліси, а чесночниця – це лісовий вид, хоча і в лісостепу є багато, вони повернулися на втрачену територію, і зустрілися вони на нашій території. Грубо кажучи, межа, де зустрілися часничниці з Кавказу і часничниці з Середземномор'я, це приблизно межа між Харківською, Полтавською та Дніпропетровською областями. Але виявилося, що еволюція незалежна цих двох фрагментів призвела до того, що скрещування між цими формами часночниці призводить до появи слабожиттєздатного потомства. І хоча західна форма і східна форма схрещуються, діє дуже потужний добір проти гібридів, і цей добір відокремлює ці дві форми, і оскільки вони дуже суттєво відрізняються, і оскільки між ними нема широкої перехідної зони, їх слід розглядати як два різних види. Оскільки класики герпетології описали в Західній Європі часничницю, ця назва, яку я не можу зараз згадати, скоріше за все, це Лауренті, треба зайти в Вікіпедію перевірити. Чи в методичку? В методичці це буде. А може Ліней, може я не правий, що я не пам'ятаю. Давайте я усе ж таки, щоб не було мені соромно,
Я подивлюся на назву повну, яку я зараз забув. Я набираю Pilobates fuscus. Так, ну, да, Лауренті. Pilobates fuscus Лауренті 1768. Він Лауренті описав чесничницю не як представника окремого роду Pilobates, якось інакше. В інший рід була чесничниця переміщена, тому ім'я Лауренті ми беремо у дужки. Ось. Але так чи інакше, Лауренті, скоріше за все, десь з Австрії описав чесничницю, і там з коренями в Середземномор'ї форма поширена. А виявилося, що у Харківській області і далі на схід поширена інша форма. І коли стали шукати, яке найстаріше ім'я пов'язане з цією східною формою, виявилося, що її описав Палас, той самий, що Європу з Азією відтиснув межу, і назвав її Pilobates vespertinus. Тому спочатку в методичках для нашої практики в гайдарах ми вказували, що у нас поширена Pilobates fuscus, а з певного етапу ми розуміємо, що у нас поширена Pilobates vespertinus, Палас, описана Паласом пізніше. Такі речі відбуваються майже для усіх форм фауни, які мають обмежені здатності до розселення. Якщо, припустимо, мова йде там, ну, я не знаю, про крижня, про качку, яка може ефективно прилітати з місця на місце. Оці зміни меж різних зон, вони для неї, для них, для качок, вони не настільки важливі. Вони можуть у дуже широких межах переміщуватися. В лекції по зоології є відео з видом черка, який населює величезну частину Євразії, але раз на рік усі вони збираються в одне місце. А потім, коли вони розлітаються, вони бачать, де їм добре, де їм не добре, і вони можуть навіть якось там гібридизувати всередині оцієї єдиної світової зграї. Для чесничниць здолати відстань набагато важче, ніж для качок. Розумієте чому? Дуже особливо це працює, коли мова йде про водних тварин, тому що загалом водні тварини розселюються по басейнам річок, і для них дуже важко подолати вододіл. Але усе ж таки, я буду вже завершувати на сьогодні, щоб дві години я розмовляю, це вже, здається, більше немає сенсу. Усе ж таки, коли ми дивимося на фауну Харківської області, ми можемо побачити, що у нас тут зустрічаються північ з півднем, тобто у нас зустрічаються закриті лісові екосистеми з відкритими степовими екосистемами. І зустрічаються схід з заходом. У нас зустрічаються види, що прийшли, види, підвиди, форми, що прийшли з західного середземноморського рефугіуму, і види, що прийшли з кавказького рефугіуму. І зустріч ця відбувається на геологічно дуже складно розділеної території, оскільки це межа між середньоруською височиною і дніпровською низовиною. І це призводить до того, що у нас цікаво. У нас велике локальне різноманіття. У нас гібридизація між різними формами. І ця гібридизація може відбуватися дуже за різними сценаріями. У квакш, припустимо, межа між
Гіла Орієнталіс і Гіла Арборе, вона чітка і гібридизації там нема. У часничниць є достатньо вузька зона гібридизації і два різних види. У Лацерта Ангеліс, прудкої ящерки, є повна гібридизація, але усе ж таки збереження унікальних комплексів рис, і це перетворюється на підвиди. У методичці про це є. Іноді у деяких груп, таких як зелені жаби, гібридизація призводить до головоламно складних процесів, пов'язаних з напівклональністю. Якщо це має сенс, ми можемо завтра дещо зустрітися у такому режимі і поговорити про такі речі. Це робить нашу територію фантастично цікавою для зоолога. І вертаючись до початку того, що я розповідав, попри те, що величезна кількість вагомих авторитетів вивчала нашу флору і фауну, красивих, цікавих, повчальних головоламок і загадок ще лишилося і на мій вік, і на ваш вік, якщо ви цим займетеся. І, до речі, я хочу вам сказати, що до початку війни ми, працюючи у Харкові, перебували в умовах обмеження з точки зору нашої можливості доступу до високотехнологічних засобів дослідження. Але наш матеріал місцевий, він був безумовно цікавим для кращих європейських наукових центрів. І я насправді я намагався зробити свою діяльність такою. Багато чого я, багато можливостей втратив, але усе ж таки щось вийшло. Я зробив свою біографію на тому, що я використовував наш матеріал у взаємодії з більш розвиненими технологічно центрами. І, припустимо, це стосується більшості наших фахівців, які займаються біорізноманіттям. Який-небудь аколог вивчає гриби з використанням своїх контактів з європейськими козаками. Який-небудь утєвські вивчають безхребетних, використовуючи свої контакти з західними колегами. Який-небудь Зайненко вивчає гадюк, використовуючи свої контакти з західними колегами. Я вивчаю жаб, використовуючи свої контакти з західними колегами. Ми працюємо на тій різниці потенціалів. Там є більше можливості, а у нас є найцікавіший у світі матеріал. Зараз багато що змінилося, як загалом буде розвиватися. Змінюватися ландшафт для занять науковою діяльністю мені важко передбачити. Хоча усе ж таки я сподіваюся, що гостра фауна, гостра фаза війни припиниться. Загроза нових загострень лишиться. Але життя у Харкові буде тією чи іншою мірою налагоджуватися. Харківські вчені отримали набагато кращі контакти з європейськими колегами, ніж це було до цих трагічних подій. В усякому разі я в своїй роботі вже використовую і буду використовувати наслідки того, що частина наших людей опинилася в Західній Європі, а частина західноєвропейців отримала нову зацікавленість в тому, що відбувається в Україні. Вони ж також розуміють, що ми першими зустрічаємо удар тієї сили, яка зараз буде намагатися загалом цивілізацію перетворити на щось огидне або знищити. Вони в нас так чи інакше зацікавлені.
Це створює певні можливості для вибудови наших індивідуальних наукових траєкторій. Ну тут вже будь-які загальні поради і загальні відповіді неможливі. Але я хочу сказати, що коли ви... От я минулого тижня, два минулих тижня, був на певній кількості екскурсій з студентами в Мюнхені. І для мене, звісно, ну там екскурсія, на якій можна, перевертаючи колоди, знаходити альпійських тритонів та альпійських саламандр, це щось, ну таке, ну, ах. Але тут дерпетофауна, батрахофауна, відносно однорідна. А в Харкові, в Гайдарах, ми можемо зустріти живорідну ящерку, яку ми ловили тут у Альпах, і яку можна ловити десь там у Прибалтиці, і яка заходить за полярний круг. І це типовий лісовий вид. Але по лісах і по заплавних лісах вона доходить як мінімум до Балаклеї. І ми можемо тут же, в Гайдарах тих самих, ловити різнобарвну ящірку Ремія Саргута, яку я ловив у Казахстані, в Ілійській пустелі, абсолютно в інших умовах. І це вид, який прив'язаний до відкритих ділянок піску. І з Ілійської пустині до піщаних опушок у Борі, біля Задонецького. Оцей величезний широко реальний вид. Там різні підвиди, але, здається, вони пов'язані у єдиний ланцюг. І це також робить. Це приклади зустрічі у нас півдня з півночу на рівні фауни. Це цікаво. Я розповідав 2 години. Я думаю, що мені треба випити кави, а то я почну заговорюватися, але продовжувати таку розмову зараз, після цих 2 годин, я не бачу особливого сенсу. Давайте так, я може завтра, скоріше за все, я буду менший час розповідати. То, що я розповідав зараз, я, ймовірно, надам вам доступ до запису. Подумайте на завтра, подивіться на ті матеріали, які є по амфібіям і рептиліям, і подумайте на завтра, про що мене спитати. Тому що якщо ви нічого мене не спитаєте, я розповім те, що є в моїй голові, і побажаю вам вдачі. І далі ви зможете писати у стрічці, і я буду відповідати. Але все ж таки, інтегруйте те, що у вас є, щоб ми це змогли говорити завтра. Я пропоную для тих, хто зможе, так само завтра в 10 по Україні. Я насправді був готовий, щоб приєднатися в 10 по Україні, включитися в 11 за Мюнхеном. А слава Богу, мені вказали на мою помилку, я б на 2 години спізнився. І в 9 по німецькому часу знову пропоную зустрітися. Нормально? Так. Якщо з'являться питання, їх мені можна задати, коли ми з'єднаємося. А якщо ви їх напишете заздалегідь у стрічку, ви отримаєте кращу відповідь, тому що в мене вже там певним чином клещата притруться, як розповідати вам про щось. Спасибі за участь у цьому процесі. До завтра. Бувайте здорові. До побачення.